Рівненщина – територія дачних будинків в Костопільському районі. У темний час доби у двері будинку 19-річної дівчини постукали невідомі. Тоді ще молода пара не знала, які гості у них на порозі. Двоє чоловіків увірвалися та, довго не думаючи, почали бити співмешканця до тих пір, поки людина вже не могла піднятися на ноги. У помешкання зайшло троє невідомих осіб, нанесли йому тілесні пошкодження, вимагали від нього грошові кошти, наркотичні засоби. У зв'язку з тим, що в потерпілого не було грошових коштів, заволоділи майном, скутером, після чого з даного помешкання зникли. Налякана дівчина звернулася до поліцейських і до медиків. Її коханий стікав кров'ю, згодом медики діагностують у нього розрив селезінки, внутрішню черевну кровотечу, тупі травми живота і грудної клітини. Людину негайно прооперували. І впродовж доби правоохоронці знайшли причетних осіб до каліцтва чоловіка та вчиненого розбою. Саме так кваліфікували у поліції цей злочин. Вказані особи були встановлені, затримані в тому ж дачному масиві. В одному ж з будиночків при огляді будиночку був виявлений вказаний мопед, а також був виявлений пістолет Макарова. На даний час встановлюється його походження. Пістолет Макарова бойовий, було 5 набоїв до нього. Вказані особи були доставлені до відділу поліції в Костопіль. У розбійників вилучили нарізну зброю та пістолет Макарова. Справи відкриті за двома статтями – розбій та незаконне поводження зі зброєю. Злочинцям повідомлено про підозру. Районний суд обрав їм міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту.